Термінова вакцинація. На Дніпропетровщині від кору прищеплять 12 тисяч дітей. Не вакцинуватимуть лише тих, хто вже перехворів або має довідку від лікаря про певні протипоказання. Нагадаємо, в області за останні декілька місяців до лікарні потрапило 70 чоловік. Це переважно діти, яким не робили щеплення. Для порівняння, у цей же період рік тому на кір захворіло лише 2 людини. На сьогоднішній день, от останніх 5-6 років, коли були перебої з вакциною, действительно, потому что их закупает государство, Министерство здравоохранения, сформировалась прослойка детей, которая была не привита по календарю прививок. У департаменті охорони здоров'я нагадують, дітей від року вакцинують безкоштовно. Дорослим одна доза препарату обійдеться до 400 гривень.